умови і обмеження, які видані були на червні місці, 6 червня, якщо не помиляюся, 2015 року, скасовані. Все. Андрій Йосипович, сьогодні? Чому сколько? Це питання з контролю за будівництво до архітектурно-будівельної інспекції. Ну, не шановні мешканці будинку, ви, якщо будете займатися вибори разом з активістами громадськими, ми не дадемо згоди. Є певні кроки. Ще буде сесія міської ради. Тобто нам збиратися всі в будинку і вийти на сесію? Звісно. Викривати дороги. Громадську ініціативу складуйте, йдіть по закону. Ви зря говорите, що я піарюся. Мені не потрібно цього. Я прийшла з проблемою. Звичайно, я рік на Майдані була, але мене не було. Мене не було ніде, ні з ким. Костянтин Іванович, ну то ми завтра вам зробимо сесію.